Психотерапевтка Олена Лук'янчук усе частіше працює з пацієнтами, які згоріли емоційно. Серед причин – стрес на роботі, удома і невичерпний потік інформації. Мозок такої роботи на максималках не витримує. Тож все частіше чує від пацієнтів таке. Человек говорит, я устал от людей, мечтаю взорвать планету, в общем-то. Ну, то есть человек говорит, я хочу побыть в длительном одиночестве. Эмоционального выгорания на сегодняшний момент – это в целом такое побочное явление благ цивилизации, желание человека успеть все за 24 часа. В Україні жінки згасають частіше за чоловіків. Робота, виховання дітей та монотонні – це важливо. Хатні справи поглинають увесь особистий час. Більшість не дозволяє собі відпочивати упродовж дня. І дарма. Маленькі перерви потрібні перш за все не тілу, а голові. Є така, в общем, привычная мысль о том, что мы делаем очень много, и мы не имеем права отдыхать, и мы себе это не позволяем. А это очень надо, просто полежать на диване, погладить кошечку. Ты просто перегружаешься на самом деле. Ты сидишь, и ничего, у тебя мозг в это время не потребляет никакую информацию. Ура! Поради щодо ментального здоров'я фахівчині надає під час прямого ефіру «Подолати» допомагає психолог. Це один із напрямків психологічної підтримки від фонду Ріната Ахметова. Допомагають насамперед постраждалим через конфлікт на Донбасі. В рамках проекта «Преодолеть», который является подпроектом большого проекта фонда «Музей голоса мирных», и мы хотим прежде всего донести людям, в том числе про психологическую, в общем, культуру, чтобы люди понимали, что они не одни, что они могут быть услышанными. Попередити емоційне вигоряння можна. Рецепт простий: улюблена справа і трохи фізичного навантаження. Не пакеты с магазина носить, а хотя бы иногда приседать, подтягиваться, дышать. Делать себе какие-то часы для себя, когда вы можете заниматься каким-то хобби. То есть у вас должно быть какое-то время для себя. То есть делать что-то, что приносит вам дофамин, окситоцин, хорошие гормоны. Наш розум міцніє від регулярного сну та різноманітної їжі. А щоб почуватися щасливими, іноді достатньо обіймів із близькими. Объятия, как ни странно, да, окситоцин – это гормон, в общем-то, в целом тоже любви. Он вырабатывается, есть много исследований на тему, когда мы обнимаемся. Юлія Міншакірова, Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля для телеканалу «Донбас».